четверг вечером мы побывали на облегченной тренировке команды девчонок КДУ США «Олимп» 2008-2009 годов рождения, которые только что приехали из Днепра, где принимали участие в чемпионате Украины по футзалу среди своих сверстниц. Принимали участь близько 50 команд, і після відбіркових етапів частина команд потрапила до вищої ліги, інша там до першої ліги, до другої ліги. Наші дівчата змогли вийти в фінал вищої ліги, де було 8 команд абсолютно різних куточків України, причому це кращих команд України, зачасту це спеціалізовані спортивні школи або збірні областей, які досить, ну, скажімо, досить добре підготовлені. Укомплектовані. Можна і так сказати, так. Після певних відбіркових ігор в групах ми вийшли другими з групи і грали за 3-4 місце, де поступилися з рахунком 3-2 збірній Харкова, міста Харкова. Так, команда, всі команди досить підготовлені, цікаві, і рівень підготовки гравців, ну, досить високий. Я б сказав, якщо це взяти років 6-7 назад, на такому рівні грали команди першої ліги, дорослі. А зараз вже дитячі грають, тому що є досвід, якби я знаю приблизно як. Тобто вже є тактичні схеми в команд, дитячих команд, це молодша вікова категорія, вони вже грають за певними тактичними схемами, досить добра фізична підготовка, з урахуванням того, що перше місце зайняла команда Ладомир з Володимиро-Волинська, друге місце команда Манєвич, опять же таки Волинський регіон. Тобто дві команди з Волині приїхали і розіграли між собою фінал, да, перше-друге місце. Ну, зрозуміло, знову ж таки, команди хорошого, добре підготовлені, адже в них є величезна практика, так як вони грають в чемпіонаті міста Луцька серед хлопців. Так, збірна Харківської області теж грає в чемпіонаті міста Харкова серед хлопців, там, здається, 20 з лишнім команди, вони були після Нового року на першому місці, на всякий випадок. Да. Тому команди хороші, достойні, організація, ну, не дуже, будемо так сказати, на хорошому рівні. Федерація Дніпропетровської області могла б і краще постаратися, але, ну, що маємо, то маємо. Тобто, загалом, рівень дівчат, рівень команд з кожним роком росте, росте і росте. І, звісно, ми поінтересувалися, є в команді дівчинки, які способні, як года 3 назад, войти в полуфінал Кубку України по футзалу і сражатися з совсем взрослими командами. Тільки розпочинаємо, і саме головне, якщо вони винесуть з цих змагань для себе якусь користь, да, дізнає, побачить свої помилки, побачить, як грають дівчата, на якому рівні, тому що це для нашої команди із зв'язку з карантинними заходами, це був перший виїзд за 2 роки на 3 дні. Зачасту це було або там на один день, або це в нашому місті якісь турніри проводились. Це перший виїзд, повторюсь, за 2 роки на такому рівні. А зачасту це, ну, я не говорю про відбіркові етапи, тобто мається на увазі фінал чемпіонату, де рівень команд дуже серйозний. Они смогут повторить, в общем, твое достижение, когда твоя команда выходила в Кубки Украины, ну, фактически в полуфинале играла. Вот эти девчонки смогут это повторить? Или ты пока об этом не мечтаешь? Ні, ну, як не завжди, якби поганий тренер, який не ставить собі якусь мету. Тому в нас є така мета, я казав дівчатам, що за 2-3 роки ми маємо вже грати як мінімум в першій лізі. Тобто в нас є така замета, і сподіваюсь, це не тільки моя мета, а мета загальна, тобто нашої команди, батьків, адміністрації нашого міста, тому що просто задача тренера без інших додаткових якихось людей, дітей, батьків і так далі, це, ну, просто пустий звук. І, звісно, цікаво, де зараз воспитанники славутіського футболу, воспитанниці тренера Володимира Панченка і какові їх успіхи? У нас в цьому році було 2 випускники, це Кузнєцова, Ліза Коваленко, Альона, які з першого вересня, будемо так казати, почали виступати за харківський клуб «Тесла». Досить величезна подяка спонсору команди Єрьомка Даніл, який дуже добре має бачення, в принципі, правильне бачення розвитку команди, підтримки гравців, і не тільки моральної, там і фінансової, в тому числі. І команда, я думаю, ще не один рік буде займати досить високий рівень футзалу, ну, їхня команда, да, рівень футзалу не тільки в Україні, можливо, і за кордоном. Тобто зараз команда «Тесла», в якій грають дівчата, повторюсь, грає в вищій лізі чемпіонату України. Вони вийшли в фінал 4, і зараз в них
тільки виграші, тобто вони все виграли. В них залишилось 2 гри, в яких вони мають набрати хоча б 1 очко, і вони стають чемпіонами України в вищій лізі. Тобто, і що дає їм право грати в лізі чемпіонів. А сьогодні теж їх хотів привітати. Молодці, сьогодні відбувся фінал Кубку України з футзалу серед студентських команд дівочих. І знову ж таки, команда, ну тільки вона вже називається не Тесла, а команда КНЕО, тобто університет. Теж вони перебороли, вибороли кубок і взяли на себе, ну скажімо так, вибороли право приймати участь в чемпіонаті Європи серед студентів. Ми наблюдали за юними футзалістками і пытались в них угадати будущих Кузнецових, Коваленко, Голубцових. Чижанок. И осторожно спросили, есть ли будущие звезды здесь, в этом составе? Вони школярі, це 6, 7, 8 клас, тобто ще ранувато. Але я сподіваюся, що... Ну, ти ж можеш таким прозорливим взглядом тренера сказати, от ти за цей росте молода Кузнєцова, а за цей... Нікому не скажу, щоб ніхто не знав. Ну, такі є. Ну, такі є, так. Все, обов'язково такі є. І сподіваюся, буде ще не одна і не дві, а будемо виховувати цілу плеяду таких гравців. І, мабуть, правильно, щоб не перехвалити. Чтобы обязательно среди этих девчонок появились те, кто в будущем будет играть профессионально за разные команды, но помнить, что они из Славутича. И оставаться друзьями по жизни, настоящими славутчанками. Ну, как они. 4 спортсменки из Славутича участвовали в финале Кубка Украины по футзалу за разные женские команды. Это отличное достижение.